центральною владою, і вона підтримана органами Асоціації місцевого самоврядування. Тобто там можна казати, що там в 99% випадків ми знайшли компроміс в тих нормах, що туди закладені. Тоді в чому складність? 2000 правок і в тому, що фракція «Батьківщина» схоче попіаритись. На чому саме? На тому, що в них є 1000 правок. Та ні, ну слухайте, ні, ну що ж таке глобальне, ну реальне, глобально я не вважаю, що їх правки вони хоч якось покращують чи концептуально вдосконалюють законопроект. На відміну від правок всіх інших фракцій, абсолютно всіх, велика кількість яких дійсно врахована, якщо вони концептуально додавали йому якості. Тобто нічого такого серйозного, тотального там немає, це просто затягування процесу? Звісно, ну це ж та сама історія, яка була безпосередньо в земельних законопроєктах, яка буде в законопроєкті, що стосується державного архітектурно-будівельного контролю, там теж 2700 правок і подібні речі. Ну будемо знову гратися в прамочний спам і виступи про злочинну владу протягом кількох тижнів, на превеликий жаль, замість того, щоб займатися роботою. Віталію, у вас ще є законопроекти і зареєстровані стосовно реформи гірських територій? Не зареєстровані, точніше так, в нас є зареєстровані законопроекти, один колегами нашими по фракції, один вже згаданою фракцією «Батьківщина». Крім того, в нас є обіцянка голови нашої партії, коли він перебував на Франківщині з приводу врегулювання цього питання. Я думаю, що ми зараз розбираємо ті законопроекти, що були в 2019-2020 році зареєстровані. Скоріш за все, оскільки вони різняться з точки зору підходів, ми будемо ці законопроекти пропонувати відхилити і при цьому разом з усіма авторами попередніх законопроектів подавати новий законопроект, комплексний, і сподіваюся, що восени він буде проголосований. Це також впродовж першого, ну, півроку? Принаймні на цей законопроект ми відвели, що протягом шостої сесії буде і перше, і друге читання. Тобто я думаю, що ідеально його було взагалі ухвалити приблизно в листопаді вже в цілому. Я не думаю, що він буде великий, тому що в це впирається подальший, в тому числі, бюджетний процес. Ми ж розуміємо, що представники гірських територій на їх підтримку, оскільки високогір'я – це інша специфіка, це високогір'я і густо незаселені території, інша логістика, інші потреби, вони, звісно, просять окрему статтю, окремий рядок в бюджеті. Це означає, що бюджетне законодавче забезпечення має передувати активній фазі бюджетного процесу, тому було бажано в листопаді вже мати ухвалено його в цілому. В принципі, якщо нам вдасться знайти порозуміння і компроміс з усіма, можливо, можна спробувати лаконічний комплексний проект проголосувати за основу в цілому, але наразі трошки зарано про це говорити. Зрозуміло. Віталій, в нас є закон про всеукраїнський референдум, так. І велися дискусії стосовно дозволу народовладдя, так, вже на місцях. Так. Ведуться досі, я б сказав. Ну, різні позиції. Руслан Стефанчук, Руслан Олексійович зареєстрував законопроект. Він лежить в нашому комітеті. Думаю, що восени буде розглядатися. Я думаю, що цьому має передувати висока дискусія. І для громади це конституція. Це те, що не регулюється законом, але умовно в дужках конституція, яка регулює ті чи інші правила життєдіяльності, спільної діяльності мешканців всієї території. Такі речі безумовно треба проговорювати, пропрацьовувати з громадськістю. Але, як на мене, для цього є зареєстрований вже голосований в першому читанні законопроект про публічні консультації. І він це забезпечує. Що стосується інших елементів, то там є третя стаття, яка має чітко регулювати безпосередньо предмет. Як на мене, що має бути не прописано в форматі дозволено те, що не заборонено, а навпаки, тому що, перепрошую, в країні є військовий конфлікт, в країні є в деяких регіонах сепаратні настрої досі. І давати такий опцію, що потім на Служба безпеки України бігала по областям, безпосередньо зупиняла сепаратистів чи просто неадекватів. А я спілкуюся з відділом, який відповідальний за територіальну цілісність. Повірте, в нас із фейковими громадами, в нас ця проблема нікуди не поділася. У нас щомісяці є випадки, коли когось з фейковими початками кладуть обличчям в землю і врегульовують це питання. Просто безпекові органи потребують тиші, тому немає такого масштабного суспільного резонансу. Але проблема є. І зараз давати такі інструменти, як на мене, це необачно. І плюс, є інші речі, наприклад, з точки зору, хто може ініціювати, який відсоток людей. Чи може ініціюватись, наприклад, те, що пропонується відставка голови громади. Ну, давайте уявимо собі випадок. Голова громади обраний, наприклад, з підтримкою 60, 70 або 80% населення, виборців. В той же час 10% виборців можуть ініціювати процедуру, запустити, про потенційному його знятті. Давайте відверто, в маленькій громаді 10% – це 300 людей. 300 людей якісь
той чи інший місцевий феодал ось так може зібрати і запустити цей процес, якщо в нього є якийсь політичний чи бізнесовий конфлікт з тим чи іншим головою. Я просто і я не думаю, що взагалі нам треба от так, це така маніпулятивна речі, що такі інструменти потрібно давати. Я не думаю, що вони якось будуть сприяти розвитку громадянського суспільства і сприяти розвитку території. Навпаки, вони порой відкриють понятну скриньку Пандори, яка матиме негатив. Тому, попри всі мої повазі до взагалі законопроектної роботи Руслана Стефанчука, я думаю, тут якраз ми є ідеологічними опонентами. Зрозуміло, що ініціатива потребує доопрацювання. Віталія, хочу все-таки, аби наприкінці ми вже трохи підсумували. Я вже зазначала на початку, що рік новому адмінтерподілу. Так. Ось ви побачили за цей рік, у нас з'явилися нові райони, вони укрупнені. Як ви ставитесь? Наскільки досконалою чи недосконалою була? Я скажу так, відмінність, напевно, такої, не те, що зрілої політики, відмінність влади теперішньої в тому, що все одно ж треба визнавати, якщо є якісь прогалини. Чи є якісь недосконалі моменти? Ну, безумовно, є. Чи є речі, які, щоб знизити градус суспільної напруги, ухвалювалися як елемент там, компромісу суспільно-політичного, вони є. Чи наслідком цього є там десь якісь кейси, що треба буде коригувати? Є. З того, що ми аналізуємо, у нас їх насправді менше відсотку від площі громад, але ну так. Будуть якісь речі, які, я думаю, за ініціативою безпосередньо громад знизу будуть коригуватися. Але це нормальний процес, якщо взяти, до прикладу, ту саму Швецію, яка 20 років робила реформу, то воно 20 років і робила, а потім адміністративно все укрупнювало. Тому це ж такий десь постійний процес, ну, звісно, є похибки, були помилки, навіть були помилки, які ти розумієш, що помилка, але не тоді був такий, той, хто нічого не робить. Ну і плюс був накал суспільний такий, що десь треба було відмежовуватись від цього, давати людям шанс. Ну, десь дали шанс, люди навряд змогли їм скористатися. Дякую вам. Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами. Говорили про реформу місцевого самоврядування, як вона триває та що буде далі. Вам, друзі, дякую за вашу увагу, залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Не перемикайтеся. Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Політика.ua продовжує наш ефір. І ми будемо обговорювати і політичну ситуацію в Україні, і піднімати питання антикорупційної політики разом із гостею нашого ефіру, народною депутаткою України, заступником голови Комітету з питань антикорупційної політики Оленою Мушинець. Пані Олено, рада вітати вас у нашому ефірі. І розпочинаю із безпрецедентної новини, коли будівлю Кабміну захопив колишній боєць Айдару. Успішно відбулася спецоперація. Мене насторожує те, що такі ситуації взагалі відбуваються. І що людина, яка, скажімо так, здійснює, скажімо так, певні дії з нібито, які можуть там підірвати будівлю органу державної влади, вона не називає власне свого мотиву, окрім того, що йому все набридло, да, чи всі набридло. Чи буде це слідство розглядати як замовлення? Там, чи то, як теракт? Чи як теракт, да. Ми побачимо це в кваліфікації, це більше до правоохоронних органів. Тут питання, я можу лише гіпотетично висловлювати свою думку, але те, що з цим випадком потрібно розбиратись, це однозначно. Це потрібно розбиратися, але разом з тим, дивіться, паралельно така ситуація і така історія, що багато хлопців, які повертаються з фронту, мають на руках зброю. Це вже не перший випадок, коли цю зброю використовують проти мирного населення тут, на мирній території. Та
Так, і це, до речі, один із аргументів, які ми часто обговорювали при підготовці законопроєктів, які стосуються якраз регулювання обігу зброї. Тому що дійсно зброї дуже багато на руках. А чи є ефективними ті місячники, так звані, коли зброю можна здати, да? І вони проводяться в нашій країні. На жаль, не всі про них знають, можливо, недостатньо інформації про це, але вони є, чи є вони ефективними, скоріше за все, ні, тому що особливо здавати не всі бажають, а там з відповідальністю за це теж є великі запитання. Скажімо так, чи можна уникнути покарання чи ні, ну тут є питання. І третій момент, теж на який я хочу наголосити, що паралельно, от якраз цей час, коли ця людина йшла чи прийшла до Кабміну, відбувались деякі мітинги навколо Кабміну. Тут потрібно теж подивитись на цю кореляцію. Я просто не хочу зараз назвати, хто саме там мітингував, ну тому що, щоб це не було сприйнято як ніби звинувачення, але я би перевірила, якщо б була, скажімо так, в групі слідчих, я би перевірила можливі взаємозв'язки, тому що ну якось так дуже дивно співпало, да? Можливо, це співпадіння. Тому питань дуже багато на фоні тих подій, які ще відбувалися от буквально на днях затриманням пана Чауса, з виясненням, скажімо так, відносин між СБУ і НАБУ, чия це підслідність і хто саме має продовжувати розслідування з тими, скажімо так, публічними відео і наздоганянням пана Чауса. Це все виглядає так, що якісь здійснюються конкретні кроки, які намагаються дискредитувати нашу взагалі правоохоронну систему і органи, які працюють в цьому напрямку. І тут теж потрібно велике питання поставити. Плюс на фоні відставки міністра нещодавної, да, ну, потрібно ставити питання до нового міністра, до пана Монастирського, яким чином уникнути подібних інцидентів в майбутньому. Ну і тут ще, якщо ми вже говоримо про останні інциденти, які відбувалися в Україні, вбивство російського активіста Шишова, ну і це все відбувалося на фоні, скажімо так, коли білоруська спортсменка відмовилася повертатися в Білорусь через певні політичні тиски. На ситуація з Білоруссю і з тим, як це відображається на Україні, ну ми теж бачимо це вже декілька місяців.